Українська мова – це код нашої нації. Вона відіграє важливу роль у становленні української державності та формує національну ідентичність. З приходом російських загарбників на наші землі питання щодо важливості переходу російськомовного населення на українську стало як ніколи актуальним. Ми вирішили дізнатися, що думають жителі Мукачева стосовно цієї теми. Я вважаю, що треба переходити на українську мову. Угу. Тому що так склалося наше життя, і ці події вони наштовхнули. Ішли визволяти російськомовних, які не хотіли, щоб їх визволяли, але, на жаль, саме мовне питання, мені здається, штовхнуло до цього всього. Як би це прикро не звучало. Пора трішки переглянути історію України, де багато було заборон на вивчення і розповсюдження української літератури, української мови як такої, за переслідування наших українських письменників. А українська мова існує давно. Вона і все взагалі українці, як нація, скоріше виникли, ніж росіяни. Тому просто такі аргументи. Протягом усієї історії України мова не раз зазнавала утисків. Тому не дивно, що наша країна має велику кількість російськомовного населення. Тим не менш, кожному українцю варто усвідомлювати, що мова – це душа народу. Вона є невід'ємною цеглинкою у побудові національної свідомості громадян нашої держави. Ну що можу сказати? Я сама зараз приїхала з Донбасу. Тому розмовляла там російською мовою. Ну, я за те, щоб українська мова була єдиною по всій Україні. Раз ми Україна, ми повинні зараз розмовляти українською мовою. Я так ще бажаю, мабуть, усім нам цього. Тому що це рідна наша мова, і ми повинні її добре знати. Ну, зараз, після того, що трапилось, вважаю, що треба цю мову якось обходити, російську. Українська мова дуже різноманітна та милозвучна. Весь світ визнає красу, неповторність, ніжність та витонченість нашої мови. Не випадково вона є однією з найпоширеніших у світі та за кількістю носіїв займає 26-те місце. Зараз така дерусифікація йде. Це дуже файно. Це потрібно нашій країні. Ми повинні знати свою рідну мову і активно її спілкуватися, особливо в даний момент. Знати, плекати і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини. Необхідно усвідомлювати її значення та роль у розвитку особистості. Адже без своєї мови і самобутньої культури немає народу. Тож бережімо красу і чистоту української мови, адже вона є прикрасою нашого народу та держави.